Пані та панове, зустрічайте, президент України Володимир Зеленський. Доброго ранку всім. Я вітаю всіх з початком нового тижня, великого, важливого суспільного діалогу з початком третього форуму з серії «Україна-30». Його тема, дуже важлива тема, інфраструктура. Очевидно, що повністю осягнути сферу, яка занепадала понад 20 останніх років за 4 наступні дні, неможливо. І мета цього форуму – розповісти про наші результати, поділитись нашими планами, дати відповідні важливі відповіді, знайти нові рецепти для галузі і нові точки співпраці спільно з бізнесом та з нашою громадськістю. У моїй передвиборчій програмі був важливий, дуже важливий пункт – комфортна країна. Сьогодні я розповім про основні напрямки наших дій заради виконання цієї обіцянки. Найперше – це дороги. Про них існує чи існувало багато, мільйони жартів. На їх ремонті було вкрадено не один мільйон гривень. Всі думали, що хороші дороги України – це фантастика. Ми довели, що це може стати реальністю. Результат минулого року, незважаючи на коронакризу, 6,5 тисяч кілометрів доріг. З них 4 тисячі державного значення і 2,5 тисячі місцевих доріг. Коли ми вперше заявили про ці плани, їх вважали абсолютно божевільними. Сьогодні це офіційна статистика і це вже історія. Тому ми не збираємось зупинятись і наша ціль на 2021 рік – не зменшується. Це 4,5 тисячі кілометрів державних доріг та 2 тисячі кілометрів місцевих доріг. Крім цього, ми маємо кілька дуже амбітних, пріоритетних проєктів. Один з них – це Київська обхідна дорога. Чи не від початку незалежності України, про неї багато хто говорив, багато хто обіцяв, але ніхто так і не побачив цю дорогу. Ми плануємо розпочати реалізацію Київської обхідної дороги вже цьогоріч. Її загальна протяжність 150 кілометрів. Інший амбітний проєкт, присвячений 30-літтю нашої незалежності, це траса М-30. Це буде найдовша дорога України протяжністю 1400 кілометрів, яка з'єднає схід та захід нашої батьківщини. Тема доріг для нас дійсно є пріоритетною. І найголовніше, я думаю, це помітно всім нашим громадянам. До речі, цікаво, що вперше в історії України опозиція критикує владу за те, що в країні будуються дороги. Наш другий напрямок – це наша національна програма відновлення мостів. В її рамках у 2020 році побудовано та оновлено 216 мостів та мостових переходів, серед яких легендарний і сумнозвісний міст у місті Запоріжжя. Роками він існував на папері і тільки в передвиборчих обіцянках. Минулого року ми відкрили в Запоріжжі перший міст через Дніпро. А цьогоріч плануємо завершити інші. Не менш важливий Кременчуцький міст. Його будівництво розпочнеться вже цього року. І він стане одним з 245 мостів будівництва та оновлення, яких ми запланували на цей рік. Щодня ми доводимо, що Україну можна об'єднувати не тільки гаслами, але й новими дорогами і мостами. Третій напрямок – це залізниця.
Сьогодні Крюківський завод має державне замовлення і виготовляє нові пасажирські вагони для української залізниці. Крім цього, ми вдосконалюємо існуючі маршрути, маршрути потягів Інтерсіті та готуємо нові. Наша мета, аби залізнична поїздка між містами займала в українців максимум 3-4 години. Також ми працюємо і над давно забутою темою – це приміські поїзди. Громадяни, які користуються цим видом транспорту, краще за інших знають, в якому жахливому стані вони сьогодні знаходяться. Тож, наразі ми готуємо проєкт «Сіті Експрес». Це інший, якісний, сучасний рівень приміського сполучення, який, зокрема, допоможе подолати проблеми з трафіком у великих містах. Перший етап проєкту включає Київ, Харків, Дніпро. Щодо останніх двох стартувала розробка проєктів, а щодо «Київ-Сіті-Експрес» зараз йдуть перемовини з потенційними партнерами. Тривають також і перемовини про залучення іноземного інвестора з подальшим розгортанням в Україні виробництва рухомого складу для залізниці. Наш четвертий напрямок – авіасполучення. Перш за все, це програма розбудови регіональних аеропортів. Зокрема, в Ужгороді, в Чернівцях, в Полтаві та загалом в 16 містах України. Нещодавно розпочалась реконструкція міжнародного аеропорту в місті Дніпро. Нарешті. Ми також прагнемо побудувати аеропорт міжнародного значення на Закарпатті, між Ужгородом та Мукачем. І, звичайно, наша амбітна, але цілком, я вважаю, реальна мета, яку ми хочемо реалізувати якомога швидше, це наша національна державна авіакомпанія, що зможе здійснювати рейси як всередині країни, так і по всьому світу. Далі наш п'ятий напрямок, який стосується морів та річок. Ви знаєте, що парламентом було ухвалено довгоочікуваний закон про концесію. Як результат, вже підписано дві концесійні угоди щодо порту Ольвія та порту Херсон. Це значні інвестиції в розвиток інфраструктури портів та великі надходження в державний бюджет України. І, безумовно, це процес, який слід активно продовжувати, тож запрошуємо до співпраці всіх інвесторів. Також нещодавно було ухвалено закон, також нарешті, про внутрішній водний транспорт. Це дає старт розвитку річкових перевезень, знизить навантаження на наші дороги та дає потенційний економічний ефект у мільярди гривень. Цьогоріч ми продовжимо і активну розбудову соціальної інфраструктури в кожному регіоні України. Це знов сотні шкіл, дитячих садочків, стадіонів, лікарень, приймальних відділень. Ще одна дуже важлива, амбітна мета – розвиток індустріальних парків. Це популярний в світі принцип організації промисловості, що є ефективним інструментом залучення інвестицій. Наразі у нас існує 46 індустріальних парків, але, на жаль, більшість з них лише на папері. Без належної інфраструктури, без комунікацій, без доріг. Ми працюємо над вирішенням цих проблем і побудовою в Україні дієвої потужної системи індустріальних парків в кожному регіоні. Окрім цього, ми прагнемо, аби Україна була комфортною та затишною не тільки для наших громадян, але й для гостей з усього світу. Ми розуміємо великий та недооцінений туристичний потенціал України. Нам є що показати, і є чим пишатись, і є чим здивувати світ. Тому цьогоріч ми почали програму «Велика реставрація». Мова про відновлення українських замків, українських музеїв, наших театрів, інших перлин нашої історичної і культурної спадщини. За три наступних роки буде відреставровано біля 150 таких об'єктів по всій Україні. І наостанок,
Озвучена сьогодні, насправді, лише маленька частина наших великих планів. Багато деталей ви почуєте в ході цього важливого форуму. Глобально ж, я хочу сказати наступне. Велике будівництво – це не просто красива рекламна картинка. І це не тільки імпульс для зростання нашої економіки та ВВП. Інфраструктура – це ставлення держави до своїх людей. Це те, чим всі ми користуємось сьогодні. Користуємось щодня. І це те, що залишиться після нас. Я бажаю всім учасникам форуму успіху, всім нашим громадянам хороших доріг. Важливо, доріг, що ведуть в Україну. Дякую за увагу. Дякуємо і запрошуємо вас до спілкування із журналістами провідних українських телеканалів, ну а потім на відвідання нашої виставки «Експозони», яка щотижня діє під час тематичних форумів, сесій з українського форуму «Україна-30». А до дискусій, до експертних панелей ми повернемося зовсім скоро. Інфраструктура. Так, можна. Доброго ранку. Доброго ранку. Всіх вітаю. Мені сказали, що, шановні телеглядачі, чи глядачі в мережах, мені сказали, що може бути вступне слово, а я, користуючись цим моментом, до ваших гострих запитань, якщо можна, почну не з промови, а просто поділюся з вами фактом, радістю, впевненою для багатьох українців. Сьогодні день звільнення мого рідного міста Кривого Рога від німецько-фашистських загарбників, саме 22 лютого. Я хотів би привітати одну жіночку, якщо ви не проти, найстаріші ветерани, їй 101 рік. Так, це Петрова Клавдія Костянтинівна, вона працювала в зв'язку в полку в Кривому Розі, вона живе зараз, мешкає в Полтаві, я хотів би привітати її. З цим днем привітати всіх ветеранів Кривого Рогу і всіх, хто дійсно надали нам можливість жити в вільній, свободній країні
Вважаю, що це велике свято. Ось цього почну, якщо ви не проти. Це ніяк не зв'язано з інфраструктурою, але, мені здається, пов'язано в цілому з Україною і з символічним сполученням «Україна-30». Дякую. Готовий. Максим Сікора, канал «Україна». Ну, я почну вже. Щойно ми слухали ваш виступ на форумі, який от ви відкривали за тему інфраструктура. Цікава історія прозвучала з приводу. Ну, це вже не новина, так, концесія двох портів. Але мене цікавить якраз от аспект великої реконструкції. Це те, що додається до великого будівництва. Велика реставрація виноситься як окремий такий блок питань. Олександр Ткаченко говорив про те, що 2 мільярди гривень на це буде спрямовано, але захищених грошей, ну так би мовити, їх всього 300 мільйонів. Ну знаєте, 300 мільйонів це можливо вистачить на Підгорецький замок, а можливо і не вистачить. Чому не пропонується або не розглядається варіант концесії для цих об'єктів історичної та культурної спадщини, як це робиться, наприклад, у Франції, там в Чехії, всі замки мають своїх хазяїв, скажімо так, так? Ну це бізнес, який може побудувати готель, який може побудувати ресторан. І державно-приватне партнерство. Який може побудувати, знаєте, від траси Київ-Чоп 2 кілометри до Підгорецького замку. Є багато форматів. Також ми розглядаємо концесії. Тобто це точно є така програма. Ми розробляємо саме які пам'ятники історії і культури. Ми можемо розглядати як концесійний проєкт. Щодо 300 мільйонів, це перші гроші, які знадобляться саме для підготовки документів, проєктів. Щодо мільярдів, так, держава буде вкладати мільярди, просто ці мільярди будуть йти з інших напрямків, з інших бюджетних програм. Але спочатку треба зробити проєкт для цих реставраційних наших історичних пам'яток. В принципі, я вам скажу, що треба рухатись багатьма шляхами і концесійними, і державно-приватним партнерством, віддавати приватному сектору, і держава окремо повинна інвестувати, тому що реставрація і те, що ви сказали, по всьому світу вона йде. Іде вона навіть не десятиріччями, а вона сторіччями йде. Тобто це програма, яку ми зараз починаємо в Україні, яка не буде зупинятися. Вона повинна йти довго, тому що у нас багато історичних пам'яток. Все це відновити за 3, 5, 10 років просто неможливо. За 5-10 років, я впевнений, ми відновимо для туризму основні важливі такі магнити історичні, а все інше, всю державу, це попереду. Велика робота попереду. Найголовніше, що ми розпочали це. У мене питання, щоб ми могли далі насолоджуватися великим будівництвом. Питання щодо ковідного фонду. Постійно лунає така претензія на вашу адресу, що ви взяли гроші з ковідного фонду. Ваші чиновники нам розповідають, що це не ковідний фонд, це просто резервний фонд, який має назву ковідний фонд. Тому ми взяли ці гроші. Тому, по-перше, будь ласка, скажіть, це ковідний фонд чи не ковідний фонд? А по-друге, коли ви приймали це рішення брати гроші з фонду, який має назву ковідний, на будівництво? Чому ви прийняли саме це рішення? Чи може зараз бути забагато грошей на ковід? По-перше, велике будівництво – це ж не тільки дороги. Тобто це найголовніша помилка, тому що просто це те, що люди бачать – багато доріг. Але в регіонах бачать, що школи, стадіони, і ви ж бачите, що це рахується в сотнях. В сотнях за 10 місяців ми побудували сотні шкіл, а стадіони чи майданчики, да, на що вистачало гроші, і садочки. Велике будівництво – це велика програма. І тому просто обмежувати це окремими інфраструктурним проєктом під назвою дороги просто неправильно. Це стосується також частина цієї програми – це наші приймальні відділення, до яких, до речі, будувалася окрема інфраструктура і будуються дороги до лікарень. Тобто багато цих речей було зроблено і в боротьбі з ковідом. Наприклад, вся команда, яка працює у великому будівництві, повністю працювала в той час, повністю. Ми її повністю віддали, переорієнтували, коли у нас не було дезінфекторів, масок тощо. Це все працювала ця команда. Всю інфраструктуру всіх літаків вибудувала ця команда. Тому велике будівництво – це не тільки президентська, це державна програма, перш за все. Що стосується ковідних грошей? І що стосується, чому стільки дороги запланували і, слава Богу, зробили? Це
повністю є правда, є під цим документи. Коли нам вдалося забрати 3 мільярди від «Газпром», це і були саме ті мільярди, ті дороги, на які ми зможемо побудувати всі наші плани. Те, про що ми мріяли, і ще раз повторюсь, слава Богу, ми це зробили, встигли. 3 мільярди пішли в бюджет. Було багато різних програм. Ми домовляли, що це окремі речі. Домовляли з урядом, тощо. А всі ці гроші, всі програми, які були в Україні, вони всі були обмежені, коли почався ковід. Коли ми зрозуміли, що немає лікарні, немає засобів захисту, немає нічого. Ми обмежили всі. І домовились з усіма, тому що всі міністерства були проти, всі депутати, просто люди, життя яких залежить від цих програм. Спортсмени, інваліди, соціальні сфери. Всі програми були обмежені, тому що ми не розуміли, коли воно закінчиться. Ми сказали, повірте, через 3 місяці ми відкриємо всі програми, але ніхто не знав, що ця перша хвиля – це тільки початок того хаосу майбутнього, який ми з вами побачили не тільки в Україні, і в світі. Тому ми обмежили все. І хоча про ці гроші, які дійшли в НАК «Нафтогаз» від «Газпрому», вони навіть були не в бюджеті, незважаючи на це, ми все це обмежили для ковіду. Ми не знали, ще раз вам говорю, що буде у майбутньому. Але потім ми почали розуміти, що треба відкривати. І потрішки ми відкривали всі програми, потрішки. І от ось при відкритті програм, всі програми, до речі, ми відкривали. При відкритті ми ставили пріоритети. Інфраструктура і велике будівництво на сьогодні, суміжні професії, дало у період, коли всі, в принципі, європейські держави втратили робочі місця, і ми не виняток, ми просто цією програмою ми порахували. Якщо ми її повністю зупинимо, ми втратимо біля 190 тисяч робочих місць, плюс до того, що втрачали просто суспільство. 190 тисяч ця програма, 190 тисяч людей плюс залучила в Україну, в економіку, в заробітну плату, в робочі місця. Ось і все. Тому не існувало окремий, просто окремий фонд, його не було. Я це один раз вже казав журналісту, при всій повазі, але у нас не було такого шансу і можливості, як в країнах Європейського Союзу, як у Сполучених Штатах, просто держава виділила, тобто надруковано, чи з якихось фондів взято, трильйони грошей. Це не існує. У нас немає такої можливості. Питання не в бюджеті. У вас просто немає такого ресурсу. Тобто вони взяли і надали. Наприклад, авіагалузь. Взяли і надали там мільярди авіаційній галузі. Хоча вона комерційна. Хоча вона не має відношення до держави. Просто авіаційна галузь, просто надали і все. І так вони діяли, тому що вони розуміли, що нічого з цим не зробиш. Чому ми дуже акуратно обмежували ті чи інші локдауни? Зверніть увагу, у нас були найкомфортніші і найскладніші формати обмежень в порівнянні з іншими країнами. Тому що ресурс. У людей втрачаються гроші. З втраченою роботою втратила людина гроші. Ми компенсували те, що змогли, але ви їм все життя ж не зможете компенсувати. Тому дуже обережно ви вигадували такі програми, до речі, які зараз багато країн бачать і кажуть, ну да, ну ми згодні. В Дубаї ми бачили, Об'єднані Арабські Емірати, наприклад. В Абу-Дабі жорсткі обмеження, а в Дубаї дуже схожі на наші, там працює. Тому що хтось може собі дозволити повністю обмежити, а хтось не може. Тобто, по суті, це був не ковідний фонд? Ковідний фонд – це були всі програми, які об'єднані, і ми просто поставили рамки. Не можна брати звідти гроші. Беремо гроші звідти тільки, ми зібралися, сказали, що зараз пріоритет. Оця соціальна допомога. Так. Що далі? Армія. Що там? Оновлення техніки. Скільки можемо? Трішечки, так, два. Да, дороги, окей, три. Ось так, ось так ми і працювали. Володимир Олександрович, да? Мене звати Роксолана Бочай, ЮА «Перший телеканал», угу. Суспільне. В мене питання буде наступне. От ви в своїй промові, щойно ми мали можливість послухати, сказали, що, зокрема, і до інфраструктури, до цієї галузі ви запрошуєте інвесторів, чекаєте там партнерів і так далі.
Але враховуючи те, що МВФ не дали нам гроші, цього разу, коли була така можливість, кредиту ми не отримали. Так? А як ви вважаєте, зокрема, на галузь інфраструктури, чи вплине це те, що МВФ не захотіли з нами співпрацювати, скажімо так? І адже це такий певний сигнал для наших інвесторів для наших інших інвесторів, для наших інших партнерів, що Україна, можливо, не зовсім надійна в цьому плані. Як ви вважаєте, чи є таке? Мені здається, ми самі зараз з вами вигадуємо нові сигнали для наших партнерів. Чи можна працювати з Україною, чи не можна, залежить перш за все від України і бажання того чи іншого інвестора, того чи іншого фонду. Перше, програму МВФ ніяко не закрила. Ні, не закрили. Я кажу, що не дали грошей цього разу. Кредит не дали. Вони повинні, давайте так. І так, ми знаходимося в програмі, з якою більше грошей ми отримали 2,1 мільярда. Угу. Ще у нас два транші. Всього в цій програмі три транші. 700 ще мільйонів і ще 700 мільйонів, якщо цю окремо брати програму. Зараз повинні були вони надати дату, коли будуть виділені другий транш 700 мільйонів. Угу. Да? Програма не виконана через деякі речі. Наприклад, там по юридичному напрямку. Закон про ВРП, їх же ж годували багато років, що буде такий закон. Да? Ми тепер дуже швидко повинні якісь речі робити. Дуже швидко. І це не просто. Да? І земельна реформа, і банківський закон. Ви ж розумієте, скільки сперечання в суспільстві про це. Я вже не говорю про боротьбу з депутатами. Тому ВРП ми зареєстрували. Зареєстрували законопроект про НАБУ і ще якісь, я вже не пам'ятаю, є... Про Вищу раду правосуддя. Ну, це є ВРП. ВРП закон. Ми це зробили. Є ще декілька економічних засад, законів, які повинні ми зробити. Така домовленість. Міжнародний валютний фонд каже, нам не вистачає 1, 2, 3, 4, 5 пунктів. Ми повинні їх зробити. Ми погоджуємось чи не погоджуємось. У мене, я вважаю, що у нас нормальні відносини з Міжнародним валютним фондом. Я вважаю, внутрі України нам ніхто не допомагає з цією темою. А навпаки, я знаю, що багато людей, багато лобістів працюють окремо з Міжнародним валютним фондом, розказуючи, що тут відбувається в Україні. Ай-яй-яй, тут таке, прям таке страшне. Ось якщо були б ми б показали. Але, помічників немає. З іншого боку, я повинен вам сказати, що ми будуємо незалежну Україну. І деякі речі, які хочуть ті чи інші наші західні партнери, я їх розумію. З деякими речами ми погоджуємось, а з деякими ні. Тому що я гарант Конституції, я захищаю незалежність України. Незалежність в усій мірі цього слова – незалежність. Ось і все. Ми будуємо міцну країну в майбутньому, незалежно від всіх. А з якими саме речами ви не погоджуєтеся? Там є багато правок, там закони про ту ж Вищу раду правосуддя, є питання, наприклад, Конституційного суду. Тобто ми повинні з вами вибудувати законопроєкт, який потім Конституційний суд визнає, що він конституційний. Ми розуміємо, що деякі речі будуть неконституційними. Але Конституційний суд зараз заблокований через товариша, ви знаєте, якого. Але ми крок за кроком звільнимось від товариша, почне працювати Конституційний суд. Складні речі, багато різних речей. Але Україна ж розраховувала на ці гроші. Ми розраховуємо на ці гроші. Ви думаєте, до кінця року ми їх отримаємо? Я впевнений в цьому. Да? Якщо ні, то який план? Є наступні питання також ще. У нас в цілому, я скажу, немає такого питання, якщо ні. В цілому. Якщо ні, у нас завжди є план Б, план В. Я в цьому впевнений. Дякую. Маю запитання про, ви так коротко сказали сьогодні, про внутрішній річковий наш водний транспорт. Так. І скажіть, будь ласка, про те, що був нещодавно ухвалений закон, якого ухвалити не могли 10 років. Як він запрацює, коли вже чекати найближчих результатів? Чи є вже інвестори для того, щоб реконструювати порти, для того, щоб кораблебудівництво також відновити, для того, щоб розвантажити ті дороги? У нас була фундаментальна зустріч, ще раз повернусь, до останньої просто зустрічі, наприклад, в Об'єднаних Арабських Еміратах.
деталі цієї зустрічі я поки що не говорю, тому що багато проєктів. І хочеться говорити, знаєте, ну, це як про вакцину. Треба говорити про вакцину, коли вона приїде. Ось вона приїде, і ми скажемо, вакцина в Україні. Це наше сперечення постійно з міністром охорони здоров'я. Ми знаємо, що він каже, все, вона їде. Я йому кажу, Максиме, я вас прошу дуже. Хай вона приїде, і люди це побачать. Да, ну, правда, всі нервують через це, але я вважаю, що нервувати нема через що. Ми бачимо зараз, до речі, досвід інших країн, що відбувається з вакцинами, як це треба робити, з кого треба починати, ким закінчимо. Так ось, в Об'єднаних Арабських Еміратах у нас була фундаментальна, я думаю, зустріч на велике майбутнє спільне. І частина цієї зустрічі, тобто там є частина пов'язана з митною реформою. Я хочу зараз особисто з ними зайнятися цим питанням. Є питання портів. Питання портів, вони професійні люди, вони вже на нашому ринку. Ми говоримо сьогодні про великий проєкт будівництва великої маріни в Одесі і великого порту окремого. І вони, одна з компаній, з якими зустрічалися, вони будуть цього тижня у нас вже в Україні. І ми будемо говорити саме про річковий транспорт, в якому вони професійні люди, вони всі бачать, готові будувати річкові порти. Це найдешевше перевезення, це так і є, і не будуть руйнуватись дороги. І дійсно люди розуміють, що у нас річковий транспорт може бути окремою такою дохідною галуззю, як для бізнесу, так і для бюджету. Тому, коли це буде, я думаю, що ми будемо рухатись, ну, як можемо, швидко. Тому ще плануємо декілька таких важливих міждержавних зустрічей для того, щоб людей... Зараз люди вже розуміють, про що говорити. Коли концесія, пішла якась приватизація, вони ж всі бачать, як якось ми рухаємось, да? І річковий транспорт всі очікували, земельну реформу. Так можна вже починати говорити про бізнес і збільшення товарообігу. Сьогодні у нас амбітна є домовленість з керівництвом Об'єднаних Арабських Еміратів, що ми хочемо за 2-3 роки збільшити дійсно товарообіг між нашими країнами в 10 разів. Це складна робота, тому вони вже прилітають. Тільки була зустріч, вже команда їх прилітає. На цьому тижні повинно бути, мені здається. Кінці цього тижня. Дозвольте поточнити. Ви просто почали з вакцин, і я хочу своє уточнення про вакцину запитати. Ця партія вакцин 500 тисяч, Covishield, можете розказати, яка в неї ефективність і ну, коли вона прибуде, що це? Одна з найкращих вакцин. Не хочу говорити, коли прибуде, хочу дочекатись, коли прибуде. Завантажена вже, як сказати, з завода виїхала в нашому напрямку. Так, а про її ефективність там? Ну, ефективність, ну, це одна з найкращих на сьогодні вакцин. Ми вже говоримо про дві вакцини, на яких ми ставимо перші пріоритети. Це була Pfizer і AstraZeneca. Зараз ми говоримо про AstraZeneca, а ви говорите ще про іншу вакцину. Там від AstraZeneca ця вакцина. AstraZeneca, да, от ми говоримо про першу партію саме AstraZeneca. Але окремо в Індії ще ми спілкуємось іще про одну вакцину. Да, і питання добре, дякую. Олексій Мацука, телеканал «Дом». Ви знаєте, що ми дуже активно працюємо на сході України, особливо Донецька область. У мене таке питання, чи буде якось взагалі розглянуто в рамках і великого будівництва або інших державних програм питання аеросполучення з східним нашим регіоном, з Донецькою або Луганською областю. І будівництво житла для вимушених переселенців. Чи це не розглядається як частина також якихось інших державних програм? Для переселенців це частина програми «Велике будівництво». Готуються матеріали. Окремо до цієї частини підключено НАК «Нафтогаз», тому що ми будемо будувати це повністю сонячними, пропонувати такий формат, повністю сонячними панелями, сонячними батареями. Тому там така складна історія, вона буде в цьому році, вже запропонована, ну, суспільство побачить цю програму. Щодо авіасполучення, ми
могли відкрити Маріупольський аеропорт і відновити його, і оновити. Але сьогодні ми говоримо про те, що, в принципі, військові говорять для нас, що це небезпечно. Тому ідея, яку я запропонував нашим інфраструктурним менеджерам і міністерству, і компанії, і менеджерам великого програми «Велике будівництво», і «Автодору», тому що також спільними зусиллями це можна зробити. Що? Є два таких аеропорти, з якими у нас є такі стратегічні проблеми. Це Ужгородський аеропорт. Тобто ми з президентом домовились, що він буде працювати. Да? Але, в принципі, літаки залітають за кордон, за український кордон. І тому, в принципі, це тимчасово працюючий Ужгородський аеропорт, хоча ми його відновимо. Я маю на увазі, що в історії України це, в принципі, рішення тимчасове. Тому перший крок – ми будемо будувати аеропорт. Ми знайшли вже точку на Закарпатті, ми його побудуємо. Я думаю, що за пару років ми побудуємо абсолютно новий міжнародний аеропорт. І друге, це відповідь на ваше запитання, це на Донбасі. Між Луганською і Донецькою області зараз будуть знаходити також точку. І в цьому році ми почнемо проєктування нового аеропорту, у будь-якому випадку, нового серйозного аеропорту для цих двох областей. Саме для цивільних рейсів, так? Саме для цивільних, так. Ще одне уточнення, власне, про квадратні метри. Не секрет, що має запрацювати державна програма кредитування за пільговою ставкою, але тут, знову ж таки, знаєте, вони себе за якийсь час уже трошки скомпрометували. У нас були молодіжне будівництво, доступне житло, яке отримати не можна було, грошей не вистачало, отримували по блату. Власне, яка сума передбачена на цей рік? Все ж таки, хто зможе туди увійти, хто зможе отримати ці гроші? І, власне, як будете регулювати питання з наявністю цих квадратних метрів? Не секрет, що попри те, що у нас там, грубо кажучи, криза, вартість житла в усіх регіонах без винятку виросла. Будується менше, бажаючих заходити в цей бізнес після двох завалених компаній теж поменшало. Власне, що держава буде робити в цьому напрямку? Дві мрії, з якими я, як колишній бізнесмен, і вже як молодий президент, коли я став, дві мрії, з якими я прийшов. Це кредити і іпотека. Це те, через що всі ми, люди, пройшли. Треба квартира, треба дешева іпотека, і хочу відкрити бізнес, хочу бути підприємцем, чи хочу щось робити, креативне, неважливо. Повинен бути дешевий кредит. Дві речі. Перша програма 5-7-9, вона вже працює, вже десь біля 20 мільярдів в цій програмі виділено, люди взяли. Так, частина отримала ці гроші на перекредитування в період ковіду, на більш дешеві кредити прийшли люди, да? Але частина людей просто відкрила новий бізнес. 5-7-9 працює. Почалась вона дуже повільно, але зараз одна з таких дуже популярних штук, чесно. Те саме я хочу зробити з іпотекою. Іпотека в цьому році під 7% буде. Як ми обіцяли, в 2021 році вона повинна запрацювати. Не все так просто з цією іпотекою, але ми дійсно півтора роки боролися з тим, щоб Національний банк України, НБУ, знизив облікову ставку. За сьогодні вона 6. Ну, складна робота також ведеться. І тому 7% іпотека буде. Будемо з кожним місяцем її програму цю спрощувати, щоб люди могли долучитись до цієї програми. В цілому ми розуміємо, що бум в Україні економічний, бум кредитний, іпотечний, я вважаю, може бути, коли відсоток по кредиту буде 5, іпотека буде 5. Я вважаю, що це наша мрія, ми можемо до неї дійти і обов'язково дійдемо. Що стосується окремо в іпотеці, наприклад, там лізингова програма під 5% також паралельно розробляється. В Нацполіції вона вже працює тільки для своїх службовців. Але, в принципі, для всіх людей, які отримують заробітну плату з бюджету, для них точно з'явиться цього року
ця можливість. Тобто ми йдемо і по цій програмі. Вона також непроста, але дійдемо обов'язково. Колеги, можу, дякую. Що коротенько? Ну, скажіть, будь ласка. Це, ви знаєте, да, що з засобів масової інформації в інтернеті, пане президенте, російські особливо минулого тижня підняли такий гвалт цілий з приводу Північно-Кримського каналу, начебто там Україна вже другу дамбу збирається будувати, і це є частиною великого будівництва. Що правда, велике будівництво будує тепер дамбу на Північно-Кримському каналі? Поки що не збиралось. Поки що не збиралось. Це ну, неправда. Те читати про це треба, і іноді вони підкидують непогані ідеї. Добре, дякую вам. Дякую вам. Дякую вам. Чисто. Чекаю вас на домі. Да? Да. Буду.